У школі чи вдома батьків просять визначитися з формою навчання їхніх дітей. Зробити це потрібно до 20 серпня, повідомили в Департаменті освіти Дніпровської міськради. Всі деталі батьки зможуть обговорити в навчальних закладах. Зустрічі почнуться вже з понеділка. Про час в Департаменті освіти міськради просять дізнаватися за місцем навчання. Змішана форма навчання – це уроки офлайн, плюс деякі уроки базового компоненту інваріантної складової в дистанційному форматі, тобто синхронно і асинхронно. Батьки мають право обрати і дистанційну форму навчання, і індивідуальну форму – це екстернат і сімейна форма. Проведемо роз'яснювальну роботу для того, щоб батьки визначилися. І лише тоді будуть складені розклади уроків і доведено до відома, знову ж таки, батьків і учнів. Одні із умов створення найпростіших культів – це є підвальні або в цокольних приміщеннях навчальних закладів. Всі ті приміщення, всі навчальні заклади, які мали підвальні цокольні приміщення, в них вони облаштовані. 116 навчальних закладів міста.